3 березня своє професійне свято відзначають письменники. Та попри всю важливість плодів цієї професії, кажуть, люди більше надають перевагу гаджетам, аніж паперовим сторінкам. Та чи це дійсно так? Ходімо дізнаватись. Получаю удовольствие, коли читаю книжку. А гаджет, не знаю. Но у мене внучка не вилазить з телефона, з цього, постоянно. Їй не інтересно книжку читати. Я думаю, що це змінити зараз не можна. Молодь більше цікавиться гаджетами. Книга, живе спілкування. От ми з собою, бо ми скоро будемо вже як роботи. От, знаєте, живі. Я раджу то для молоді. То людям трохи інтелект понижує. Треба живе спілкування, бо ми скоро будемо як роботи. А книга? Чому? Тому що їй цікавіше читати, чим гаджет. Ті, хто люблять читати, вони завжди будуть читати, неважливо, який зараз час, і чи більше гаджетів, чи менше, вони так же само будуть читати. Хто цікавиться тим. Я гадаю, що, можливо, гаджети, тому що в електронному варіанті теж можна читати і в той же час і працювати, наприклад, через гаджет. Тобто це як такий варіант двохсторонній. Гаджет. Чому? Не знаю, напевно, що удобно і сучасніше. Я не читаю, не маю часу вільного, а люди думають, що так, менше стали читати. Краще книга, думаю. Дивлячись, що читати, яка література? Для мене гаджет, для доньки книга. Чому? Так зручніше. Гаджет завжди при собі. Пані Людмила продає книги вже більше 10 років і запевняє, що навіть з часом попит на джерело знань не впав. Може, щось читають друге. Читали книжки раніше, читають і тепер книжки. І молодь читає, бо почитати книжку, то держиш її, то зовсім друге, що читаєш онлайн. Хоч за останні роки книга в ціні здорожчала, розповіла продавчиня, та підібрати при потребі можна на будь-який гаманець. А якщо можливості придбати нема, то є місце, де завжди можна позичити будь-яку книгу до вподобань. Менше стали читати друкованої літератури, але більше і в інтернеті. Але разом з тим не можна сказати, що зовсім перестали читати. Звісно, менше людей знаходиться в читальних залах, тому що багато можна інформації знайти в мережі інтернет. Технології розвиваються, та й бібліотека на місці не стоїть, розповіла директорка. Бібліотека намагається йти в ногу з часом. Ми надаємо так само послуги з пошуку інформації через інтернет. У нас є інтернет-центр. На кожному поверсі бібліотеки є Wi-Fi, тобто вільний доступ. Людина може прийти і скористатися. Але так само абонементи не пусті наші. Читачі приходять, читають книги, художню літературу. Особливо діти. Все закладається батьками змалечку. Любов до книги необхідно прививати підростаючому поколінню ще з дитинства. Привити любов до читання – це в першу чергу мають батьки. Якщо батьки мають таку практику – читати з дитиною на ніч казочку, або якийсь там віршик, вчити перші склади, перші букви, розглядати якісь малюночки в книжках – оце найперше, що потрібно для того, щоб привити в дитині любов до читання. Та, можливо, варто почати з себе. Знайти у день годинку-другу, аби насолодитись паперовими сторінками та відпочити від усього світу.